У мешканців 5 вулиць в школі та дитячому садочку селища Кольчина проблема із цілодобовим водопостачанням. Вони мають свою водозабірну свердловину, проте голова селищної ради видав розпорядження – вимикати насос для подачі води у будинки тричі на день, мотивуючи це великою заборгованістю мешканців. Коли ми питалися голову, чому у нас такий графік якийсь непонятний, він сказав так, ми не маємо дуже велика заборгованість за воду. По-перше, її не має бути, тому що у нас, я думаю, практично 90% людей платять, це раз. По-друге, чому не можна боржників відключити, щоб не боржники мали воду? Він казав, що не дозволяє, як то кажуть, законом не можна людину лишити без води. Усіх можна, але людей, хто не платить, не можна лишити. Боржники є, тому що голова постійно скаржиться, що боржники поплатять, а потім буде нормально вода. А так не знаємо, хто є. А є якісь списки боржників? Взагалі це відомо? Невідомо. Були списки півтора року тому, в нагляді були офіційно, а тепер нема нічого, ніхто нам нічого не повідомляє. Та платимо, звісно, допустимо, у нашому домі основна маса пенсіонерів, основна маса, що не мають молоді люди квартиру, не об'язані платити, бо інше там їм не жити. Так що я б не пила, що в нашому домі є такі страшні боржники, що не поплатили. Я б не повіла, що там страшні такі були заборгованості. В основному були заборгованості по квартплаті, котрому на дурняка платили, куди гроші йшли, ніхто не знає. Історія об цьому має. От вам, 16-й рік, допустимо, 16,67 квартплата, вода – це всі услуги, котрі нам сільрада дає. За словами селищного голови, кошти за споживання води перераховують на оплату електроенергії, яку використовує насосна станція. Але наразі через заборгованість цих грошей не вистачає, тому доводиться економити та вимикати насос. Мешканці ж, у свою чергу, стверджують, списки боржників востаннє бачили півтори роки тому. Як тільки ми вішуємо списки на вході в кожен під'їзд, так. На другий день їх вже немає, тих списків. Угу. По одній причині, бо є там різні такі люди, які не хотіли би, напевно, світитися там. Всього-навсього. І їх просто зривають. А в списках ти окрема колонка – комунальні послуги. Друга колонка – заборгованість по воді. Тому то все... Будемо так говорити, казки, що хтось вам там з людей щось говорить. Окрім недостатнього водозабезпечення квартир, гострою проблемою залишається відсутність води у школі та ДНЗ. У садочку намагається покладатися лише на власні сили. От рядом школа, от рядом садочок. От у мене полетів насос, і я 3 дні мучаюсь без води у дитячому садочку. Це період, у 9:20 вже води нема. А без 15:12 начинеться завтрак, нема де посуду помити, нема як дітям руки помити, діти приходять із прогулянки. Проте у школі за таких умов водопостачання зачиняється не лише їдальня, а перш за все туалети. Як виходити із ситуації учням та вчителям – невідомо. І школа, і садочок вже 2-й рік підчиняється відділу освіти райдержадміністрації. Хай відділ освіти райдержадміністрації займається даним питанням. Зі мною я буду допомагати. А як вони повинні вирішити подачу води у школу? Дуже просто. Поставити, якщо не кубові, поставити 2 кубові баки. І поставити безбашенку. Все. Там і так безбашенки є. І там є. Додаткові баки покласти. Пластмасовий бак, кубовий, він недорогий. Крім того, багатоповерхівки виглядають абсолютно занедбано. Умови проживання в них на межі допустимого. Дверей у під'їздах немає. Дахи протікають так, що вода тече аж на 1-му поверсі. Від замикання стіни руйнуються, обсипаються шматки цегли. А у підвалах суцільна заплава. Біля 3 тисяч жителів Кольчина, школа та дитячий садочок відчувають гостру нестачу води. Тут її подають по графіку, лише по певним годинам. Зато в підвалах житлового будинку води по коліна, комарі та щурі. За словами однієї з мешканок, уже 8 гризунів вона особисто застрелила цього року. Та попри це сподівається, що цю, та перш за все водну, проблему у селищі таки вирішать.